Мы уже рассказывали вам о том, что урбанисты уже приехали в город и 1 мая организовали маевку в Ереванском квартале. А во вторник мы уже увидели реальные объемы преобразования нашего сухого озера. На берегу загадочная Лазалка. Здесь строятся места для развлекательных мероприятий, люди смогут посетить фудкорты, собственно, вот на этом объекте посидеть, полазить, удовлетворить свои нужды. Это называется Лазалка даже. Лазалка. Лазалка. Да, все правильно. Вот в котловане будут размещаться места для кемпинга, навесы. Все будет невероятно такой отлично. Туристический кемпинг получается. Да, правильно. Ну, городу нужно такое. И безопасность соблюдена. Да, лично присутствовал при постройке. Ребята толковые, смогли все правильно рассчитать, сделать. Собственно, у них уходило больше времени на расчеты, чем на само возведение. В котловане, в смысле в сухом озере, огромная пристань или смотровая площадка. Дно котлована разделено на сектора. На разі тут відбувається щось у котловані, так називається архітектурний воркшоп, який проходить в рамках урбаністичної програми 5-го фестивалю кіно та урбаністики 86. І насправді це абсолютне диво, тому що ми готуємося до фестивалю і працює 5 різних команд, і всі працюють злагоджено, всі працюють абсолютно дружньо. І це мене, як людину, яка це організувала, це привезла всіх цих людей, неймовірно тішить. Як бачите, основною ідеєю цих інтервенцій є те, що ми намагалися продовжити вже колись початі справи. Так, Толі Хорошилова та Андрія Бражникова – це «Енлайт» і «Причал». І, як бачите, ці проекти розвиваються, і я сподіваюся, що те, що ми залишимо тут, також буде розвиватися потім і матиме майбутнє. Я запрошую всіх жителів міста та гостей завтра о 15:30 прийти до котловану і, власне, почути думку, презентацію та слова з перших уст від авторів та безпосередньо виконавців цього проєкту. А скільки чоловік приймають участь? Близько 40 людей. Це 25 учасників з усіх куточків України, навіть Європи, скажу вам більше. І у нас 12 тюторів з 5 країн. Це Вишеградський регіон, Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина. І Україна, відповідно. Судя по всьому, тут буде кухня. Ну, или буфет. Все в процессе производства. И девушка с шуруповертом. Вам это нравится просто? Ну, больше мне нравится процесс, как это все создается. Вот. А с инструментом, да, нормально. Уже совсем справляюсь вроде. Для будущей семьи вообще можно выбирать мужа, который просто пишет рассказы о чем-то, да, и не умеет готовить. Хитрее и сделай вид, что я этого не умею. А на знакомом «Инлайте» идет капитальный ремонт. А эти столы, если подняться, скажем, метров на 10 над землей, можно увидеть, что вместе они составляют слово «Славутич». А учитывая, что впереди еще целых 2 рабочих дня, грандиозность создаваемых объектов только увеличится. В бывшем павильоне студии ТРК «Славутич» в киноконцертном комплексе грандиозная перестройка. Меняют двери, да и в павильоне все перестраивается. В мини-баре картина Шутова с подсветкой и афиша ТБ «Чернобыль». А здесь будет находиться ночная локация. Ну как, первые 3 дня она будет работать с 9 до 3 ночи. А в прайм-тайм с субботы на воскресенье она будет работать до 6 утра. Да, здесь будет проходить, ну как, ночная дискотека, ночные мероприятия, заявлены диджеи, все расписано поминутно буквально. Там будут приезжать артисты, каждый день будет своя программа, да. Там не только новый диджей, там своя программа будет, несколько диджеев, да, разные. Будут как и киевские диджеи, так и местные мариупольские. И также и Славутича тоже. А почему зона Тю называется? Тю – это наша арт-платформа, которая находится в Мариуполе. И нам организаторы фестиваля в этом году пригласили стать партнерами и заниматься этой локацией. Да. Мы приехали непосредственно из Мариуполя. Надо было писать как бы в Тю, да, в Славутич, да, и в, ну, как бы, в эту чернобыльскую тему. И мы как бы, наша идея была
как бы это все законнектить вместе и сделать, ну, как бы вплести в эту, в этот контекст, да, как бы чернобыльский. Здесь зона, как бы зона отчуждения, зона... Вход по билетам будет, но могут быть, да, как бы и местные, как бы абсолютно как бы все. Вы знаете, чем-то это мне напомнило ранний Дисней. В уютном помещении ресторанчика «Старый Таллин», как и положено, сидит генеральный директор фестиваля кино и урбанистики Надежда Парфан. Мы встретились, пообщались на тему приближающегося фестиваля. Кожен фестиваль унікальний, тому вони завжди відрізняються, бо ми змінились, світ змінився, Славутич змінився. З програмного наповнення цього року буде сильна, традиційно сильна кінопрограма, але цього року такий акцент на візуальне, живописне, дуже красиве кіно. Просто захоплює подих. Наприклад, мій фаворит – це Юріан Карані, італійський художник, режисер, в якого роботи – це кіно, але це такі полотна з дуже продуманими деталями. Це художник, який працює в сфері кіно. Я не знаю, чи в нього свій оператор, чи ні, але це просто надзвичайно красиво. Тобто у нас такий сув в сторону візуального ще далі. Цікаво для міста, можливо, що цікаво, це те, що цього року нарешті буде фудкорт, і фудкорт буде повністю з місцевих підприємців у сфері гастрономічній, буде вегетаріанська і невегетаріанська їжа, все це має працювати всі дні, нарешті можна буде поїсти. Це важливо, що і гості не будуть голодні, і для славутичан, може, теж буде щось смачненьке, цікавеньке. Буде щось у котловані. З одного боку, це функціональна така річ, як кемпінг, тому що гостей стає більше, а квартир в Славутичі не стає більше, і їм треба селитись десь. Але з іншого боку, це теж мистецький проєкт, розігрування уявного озера і така робота з уявою, що там могло б бути, палуба, міст з формами. І цього року у нас дуже сильна присутність Маріуполя. По-перше, в конкурсній програмі «Пальма півночі» буде два маріупольських фільми. Олександр Суровцов, який був минулого року конкурсантом з новою роботою, і Сашко Протяг. По-друге, у нас маріупольський десант повністю робить вечірню програму «Зона Тю». Ось. І, ну, загалом буде класно, і буде класно по-іншому, але так само класно. Все буде класно, так? Да? У мене таке відчуття, що... Це буде краще. Що буде краще? Ну, кожного року воно стає краще, ми вчимось, наша команда вчиться, якось враховуємо. Але от я по своїх відчуттях сужу, наприклад, що в мене голос є, і цього року я дізналась, що в мене насправді алергія. І голос в мене пропадає через алергію, я випила антиалергічні препарати і почуваюся досить добре, не так виснажено, так що надіюсь, що все буде добре. Тобто на закритті ми почуємо ваш голос. Я дуже на це сподіваюся. Вот вроде бы и все, что мы успели увидеть сегодня, а завтра, в среду, 9 мая, уже открытие фестиваля. Напомним, что сам фестиваль будет проходить с 9 по 13 мая в киноконцертном комплексе, в Дворце детей и молодежи, детской школе искусств и, конечно, в котловане Сухого озера. И, пожалуй, напомним еще раз программу праздника кино и урбанистики.
Более подробное расписание фестиваля с названием фильмов смотрите на сайте фестиваля.